Браконьєри на Вінниччині наловили риби на майже 600 тисяч гривень. Про це повідомив Вінницький рибоохоронний патруль. Нечесних рибалок піймали на річці Південний Буг у селі Щурівці. Двоє чоловіків ловили рибу сітками, а це заборонено законом. Порушники виловили 33 кілограми риби. На них було складено протокол про адміністративне правопорушення. Далі справою займатиметься суд.